Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді цікавість лісова знахідка, знахідка біля річки. Ось, правда, не моя знахідка, знайома, але буду виставляти на продаж її я. Як ви бачите, на фоні у вас кокарда річкового флоту. Ось така ось вона на фото. Як ви бачите, торги, в принципі, недавні, 11.08.2020 року. Я так розумію, старт був з 1 гривні. І продана вона, в принципі, за 501 гривні. Ось така ось. Бачу, що зберігання таке. Зберігання даного лоту було десь шуклядним, можна так, як нас люблять називати. Десь зберігалося не в земельці, а у мене ось такі до вашої уваги, ось така ось знахідка. Така ось кокарда річкового флоту. Доволі така рідка. Цікава річ. Ось. Ця кокарда не простого. А вищих чинів річного флоту. Зразка 1947 року. Тут написано в описі, матеріал латун. Я думаю, це так же само. Ось матеріал. Що написано в даному? Що це не весь значок. Тобто тут обломаний на верші. Зараз я вам покажу на малюнку, як воно. Зараз не покажу вам на малюнку. Так, ось такий, в принципі, у нас має бути сам значок. Тобто, ось тут у нас, не бачите, не вистачає ось такого ось навершення. Щоб було ось таке ось навершення, ціна, я думаю, набагато було більше. Ось, ну, на українських сайтах дуже мало знайти інформацію про даний значок, скільки їм був проданий. Більшість інформації на російських сайтах, які в даний момент у нас все заблоковано. Ось, вичити дану інформацію дуже важко. На Вікіпедії теж я знайшов про даний значок, не знайшов. Знайшов просто, просто знайшов в інтернеті і зміг прочитати ось при поисковику, при пошуку у нас. Почав трошки не відкрив. От, при пошуку кокарди, ось бачите, кокарди річного флоту СССР. От, ось що написано. Кокарда старших чинів річного флота, образця 1947 року. Ось така ось у нас інформація. Такі ось у нас види кокард були. Такі ось види. Ну, це, я так розумію, самі перші кокарди були ось ці. Так ось були такі ось нашинки. Наглядно покажу, що у нас видає сам пошук. Не думав я ніколи, я не бачив, що трапляється, але все-таки знахідки так бачу по продажам на Юоліті. Їх доволі таки мало. Чесно говорять, всі одну знайшов, більше їх не знайшов. Так що, я думаю, буде цікава річ. Почнемо старт з 500 гривень, так як я є. Так і почнемо дану продаж, даного кокарди даної. Спочатку 500 гривень. Думаю, на щас це недорого. А річ доволі така цікава і рідкісна. В описі, як завжди, ссылка на даний лот. Заходьте, цікавтеся. Думаю, буде вам цікаво і мені також. Все, до побачення. Думаю, там далі побачите. Якщо продасться, буде воно в огляді на тижневому огляді, що ж було продано. Все, до нових зустрічей, до побачення. Прошу вас поставити лайк, підписатися.
запросити друзів до побачення.